Ужгородець Руслан вже кілька місяців як придбав електромобіль. До того, каже, їздив на бензинових машинах. А водійський стаж сягає 12 років. Дуже довго обирав, вагався, що вибрати. І я по рекомендації своїх друзів і знайомих вирішив для себе обрати електромобіль. І плюс до того, таким вирішальним теж фактором стало, оскільки я, скажімо так, переймаюся проблемою екології, природи, я вирішив обрати такий от екологічний варіант для себе. Їде дуже тихенько. Єдине, що чути в салоні, це шум шин. А так, музику включив і радуєшся. Я дуже задоволений. Електрокар марки Volkswagen 2020 року придбав з Німеччини. Додає, пан Руслан поставив на облік без проблем у сервісному центрі МВС в Ужгороді. Вирішальним фактором називає економію, адже багато їздить по місту. Плюсів набагато, як для мене, більше, оскільки електро дуже економне. Тобто я його заряджаю в свій автомобіль вдома, це по тарифу 2,70, здається, за кіловат, батарея тут 36 кіловат. Тобто мені там виходить повна зарядка 95 гривень плюс-мінус. В той час, і мені цього вистачає приблизно на 150, 200, 220 кілометрів, це в залежності від температури на дворі. В той час мені на бензинову машину потрібно було би десь 1000 гривень заплатити за бензин. У 10 разів дешевша зарядка електрикою, ніж бензином, каже водій. У середньому 350 гривень на місяць обходиться підзарядка електромобіля. Тоді як попередню бензинову машину заправляв на 3-4 тисячі гривень в місяць. Заряджається здебільшого вдома, інколи на зарядних станціях. По Ужгороду їх вистачає, а от інфраструктура по регіону ще бажає кращого. Наприклад, в Ужгороді 8 зарядних станцій, от конкретно цього оператора, да? Ну і так вони, в принципі, по області є. Мукачево, Іршава, Хуст, Тячево, от Рахів, в Рахові, на жаль, цієї фірми нема. Є натомість, ось, в Нересниці одна зарядна станція, в Хусті є декілька. Зараз, в принципі, їздити, ну, не проблема, тобто можна зарядитися. Щодо заміни батареї Руслан Шварц не переживає. Теж у краї є відповідна інфраструктура. І коли прийде час її замінити, вже будуть більш потужні, адже електромобільна галузь стрімко розвивається через попит на електрокари. Закарпаття не виключення. Електромобілі користуються немалим попитом серед громадян, адже ми відслідковуємо тенденцію росту реєстрації таких транспортних засобів у сервісних центрах МВС. Порівнюючи процедуру, як вона здійснюється, то вона нічим не відрізняється від реєстрації транспортних засобів бензинових чи дизельних. Однак при першій реєстрації таких транспортних засобів громадяни не сплачують пенсійний внесок та мито. Минулоріч у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській області було зареєстровано 8300 таких транспортних засобів. Однак зараз, уже за 2 місяці, 2200. Тобто ми розуміємо, що тенденція реєстрації таких транспортних засобів зросла, а в кінці року вона буде набагато більшою. На Закарпатті з початку 2024 року зареєстровано 342 електромобілі. Їх можна впізнати за специфічними номерними знаками – біла плашка з зеленими літерами та цифрами. А для електротаксі та електробусів присвоюють зелені цифри на темно-жовтому тлі.